Щоб побувати на морі, не обов'язково виїжджати за межі столиці. Атмосферу моря серед мегаполісу вам подарують морські жителі. У Києві відкрився перший постійний дельфінарій. Зараз ми познайомимося з його мешканцями та дізнаємося, які сюрпризи вони нам підготували. 3 морських котики, 4 дельфіни, 20 осіб персоналу, а ще 10 тисяч тонн води та 900 глядацьких місць. Ось такий на сьогоднішній день київський дельфінарій. Програма дельфінарію триває 1,5 години, і тут є на що подивитись. Морські жителі продемонстрували усі свої таланти. Вони співали, танцювали і показали справжнє акробатичне шоу. Тріо морських котиків – професіонали у танцях. Тільки чують музику, одразу показують складні, як для ластоногих, па. А от квартет з дельфінів – спеціалісти з гімнастики. А ще дельфіни гарно вміють співати. Щоб досягти такої злагодженої роботи дельфінів з людиною, тренери працюють з артистами морського театру щодня, а савці залюбки виконують усі команди. Тренувальні – це не робота, тобто це гра, спілкування між дельфіном і тренером. А от після продуктивної роботи тренери ласують своїх підопічних чимось смачненьким. Раціон у них, як у справжніх гурманів. Я думаю, що не в кожному магазині знайдеться такий асортимент. Це сомга, гарбуша, ставрида, ментай, лосось, сельодка і обов'язково малюски кальмари. Це обов'язково. Коли сідає сонце, в дельфінарії починається шоу для закоханих. Тож вкладайте малечу спати і влаштуйте собі романтику на нічному шоу дельфінів. Уночі вас очікують не тільки виступи морських тварин, а й лазерне та акробатичне шоу. В дельфінаріях і в океанаріумах тон задає чоловік. От. І якщо це атмосфера любви, якщо це атмосфера взаєморозуміння, то у нас самі буки і забіяйки спустя час становяться дуже покладистими і дружелюбними дельфінами. Атмосфера в дельфінарії надзвичайно позитивна. Секрет її – у цілющій дії дельфінів на людський організм. Після спілкування з дельфінами тобі покращується настрій та самопочуття. Це і не дивно, адже вони володіють лікувальними здібностями. Какое-то удивительное такое гармонизирующее влияние на состояние организма всего. Я думаю, что и само общение с этим удивительным животным, поглаживание его, его улыбка, это оказывает мощный психотерапевтический эффект. Дельфіни дуже подібні до людей. Навіть температура тіла у них, як у людини, 36,6 градусів. Вони, як і ми, можуть дружити, ображатися і навіть кохати. Тому і не дивно, що дружба між цими загадковими тваринами та людиною настільки міцна. Поспілкувавшись з цими тваринами, я відчула, наскільки вони дивовижні. Раджу і вам хоча б раз в житті відчути це на собі.